в десні 6, 100, в ліві 6, у десні 6, у ліві 6, у десні 6, 80, пазі, ліві 3, 80, пазі, ліві 3. У десні 6, у ліві 6, у десні 6, у ліві 5 плюс, у десні 5, у десні 5, у ліві 5 мінус, у десні 4 плюс, у ліві 5, у десні 5, у ліві 5 плюс, 100 видно, десні 3 довгі. In, ліві 6, 100. Ліві 6, in, десні 5. У ліві 5 плюс, 100. Ліві 6, in, десні 5, у ліві 5. In, десні 6, 150. Ліві 5 плюс, ін, десні, у ліві 5, десні, у ліві 5, ін, десні 5 плюс, 100, ліві 5. Ліві 5, у десні 4 плюс. У ліві 4, ін, десні 5 довгі, рахло заперт, у ліві 4 плюс плюс, рахло заперт, у ліві 4 плюс плюс, у ліві, у десні 4, ліві, у десні 4, у ліві 4, мінус мінус, ліві, у ліві 4, мінус мінус, у десні 5, мінус, 80, десні 5, у десні, у ліві 4 довгі. Десні, у ліві 4 довгі. Писек. Ін, десні 4. 80. Ліві 5 плюс 150. Десні 5 плюс. Ін, пазі на бремзання. Ліві 4 плюс довгі. 250, писек на сходу, 250. Десні 6 мінус, 100. Ліві 4 плюс, у десні 5, гарбіне. У ліві 6, ін, десні 5, плюс плюс. Десні 5 плюс плюс 150. Десні 5 плюс, у ліві 5 плюс, у десні 4 мінус мінус. Пазі, десні 4 мінус мінус. Пазі. У ліві 6, 80. Ліві 5, писек. У десні 4 плюс. У ліві 4 плюс, писек. Ін, десні 5 мінус. Ін, десні 5. У ліві 5. У десні 5 плюс. У ліві 5 мінус. Секай, писек. Ліві 5 мінус, секай, писек. У десні 5 довгі. У ліві 6. 100. Лукня, десні 6 мінус. У ліві 6. 150. Пазі лукне на бремзанню, десні, пазі у ліві 4 плюс. Лукне на бремзанню, десні, у ліві 4 плюс. Ін, десні 4. Ін, ліві 4 довгі, 80. Писек.
desni 5. U desni 5 plus dolgi, dolgi. Srednje zaprt, pesek, dolgi, dolgi, srednje zaprt, pesek, u levi 5. Stom, pazi na bremzanju. Levi 4 plus, pazi na bremzanju, levi 4 plus. Stom. Levi 4 plus dolgi, pesek. Sto. Desni 4 minus. Desni 4 minus. U levi 6, sto. Levi 5 plus, 80. Voda. Levi 4 dolgi. U desni 6. 150. Desni 6 minus, 150. Desni 5 plus in x. Desni 4 plus x. Desni 4 plus 200. Levi 6 minus. U desni 6 minus. U levi 6. Čez kucel desni 6, 200. Pazi, levi 5 dolgi. Pazi, levi 5 dolgi. In levi 4 plus pesek. Levi 4 plus pesek. U desni 6. U levi 6 minus. U desni 6 in pazi na bremzanju. U desni 4. Pazi na bremzanju. U desni 4. In levi 4. 80. Desni 4 minus. Pesek, pazi. In desni 4 minus. Pesek, pazi. In levi 4 minus. 80. Desni 4. 80. Desni 4 pesek. In levi 4 minus. U desni 4 plus. In levi 4. U desni 4 plus. Pazi, u desni 4 minus. Pazi, u desni 4 minus. 80. Desni 5 minus. Pazi, srednje zaprt. U levi 4 minus. In desni 4. Desni 4. U levi 4 plus, 80. Desni 4 plus in levi 4 dolgi, pesek. Levi 4 dolgi, pesek. U desni 4 minus.